Нерест промислу не завада. На Черкащині виявили ціле браконьєрське містечко на одному з Дніпровських островів. Масштаби вилову та нахабність чорних риболовів вражають. Все бачив Станіслав Кугарчук. Після святковий ранок патруль екологічної інспекції виходить на денний рейд Кременчуцьким водосховищем. Першим для перевірки обирають віддалений острів на лівому березі Дніпра. Мурашки, тут нерестовище, по нашим даним тут браконьєри працюють і бросають сітки. Зараз сюди зайшов лящ. Початок травня – найгарячіший час, як для риби, так і для браконьєрів. Та в бухті жодних знарядь лову, а про наявність людей свідчать хіба що три поспіхом кинутих на березі човни та з півдесятка будинків у глибині острова. А під ними сховані десятки мішків із промисловими сітками. Власники неводів утекли з острова ще до приїзду правоохоронців. Більшість сіток іще вологі, а поряд – докази незаконного промислу. На цьому возику возили сітки, возили рибу, а оце ікра. Ще не застигла оця ікра, яка текла з риби. У браконьєрських схованках інспектори знайшли майже 70 мішків із сітками. Невід, раколовки. У руках у поліцейського Ярослава спеціальні вила для вилову риби. На них свіжа луска. Ну так, да, це щось таке вже було. Не маленьке, видно, що на коропа похоже. Ось ще один такий яскравий приклад таких острогів. Використовується в тих місцях, де сконцентрована велика кількість риби, а також невелика глибина. Що далі, то більше шокують знахідки. Серед них 12 капканів на тварин. Тут, на одному з найвіддаленіших островів, справжнє браконьєрське містечко із доволі розвиненою інфраструктурою. Причому промишляють вони не тільки рибою. Ось нещодавно вичинені шкурки єнотів. Ці місця майже безлюдні, тому браконьєри оселяються на цьому острові від початку нерестового сезону до самого льодоставу. Деякі ними зведені будинки просто вражають комфортом. Аби зайвий раз не перевозити виловлену рибу, її засолюють у діжках прямо на місці. Припинити цей незаконний промисел нереально, нарікають екологи. В інспекції катастрофічно не вистачає людей. Все проконтролювати ми не зможемо, тому що у мене в відділі всього 5 чоловік. 5 чоловік, і це Кам'янське водосховище, Кременчуцьке водосховище, 3000 озер. Сподіваючись зловити браконьєрів-утікачів, поліцейські ретельно обстежують усі островні протоки. Та марно. Тепер їхнє завдання – знайти юридичних власників цього браконьєрського містечка. Земля під ним, як не дивно, в оренді. Виділена ділянка під сінокос та виписання худоби в розмірі 30 соток. Усі знаряддя лову поліція та екологи вилучили та описали. Тепер на сітки і ятері чекає утилізація. А от орендареві сінокосу доведеться пояснювати вже прокуратурі, чому замість корів на острові паслися браконьєри. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал Інтер, Черкаська область.